дисциплінарний батальйон. Приїхали ми в Новосибірськ осінню. Погода була тиха, сонячна, ще тепла. Я не сподівався, що в Сибірі може бути так гарно. Місце розположення, де я мав відбувати своє покарання, було за дуже високою огорожею з вежками, де постійно вартували озброєні солдати. Зсередини, вздовж цієї огорожі, була ще одна огорожа, паралельно з надвірною, з колючого дроту, яка утворювала коридор чи заборонену зону. Якщо б хтось з нас появився в тій зоні, вартові солдати без попередження мали право стріляти в такого. Біля контрольно-пропускного пункту знаходився штаб батальйону, столова і медичний пункт. Решта були казарми з великим плацом. Але то не було схожості з казармами. Одноповерхові довгі і широкі, з товстими гратами на вікнах, з окованими залізними листами дверима, які на ніч замикалися з надвору допоміжними засобами. Освітлення в тих бараках горіло цілу ніч, щоб було видно, чим хто займається. Погасити його було заборонено і неможливо, бо всі електролампи були під товстими решітками. Після вечірньої провірки, коли охоронці переконувалися, що ніхто не втік, що всі є наяву, про що свідкувала перекличка, перевірка кожного вечора, казарму замикали, і до ранку ніхто не міг вийти на подвір'я. Тоді вже в тих замкнених казармах наступав час розгулу для бандитів, злодіїв та інших злочинців. Таких було дуже багато, тому що в дисциплінарний батальйон попадали найгірші солдати, які вже до армії сиділи в тюрмах, де вишколилися в розбешатстві. Такі на заняття і на роботу не хотіли йти. Вони знали всякі хитрощі, як притворитися хворим, ненормальним, кололися різною саморобною хімією і дійсно ставали такими на увесь день, а вночі вже був їх час. Вони співали, заважаючи спати іншим, які були надзвичайно стомлені від муштри праці, грали в карти, крали, якщо хтось те бачив і обзивався, такого били, і ніхто на них на другий день не доносив охоронцям, тому що знали, що тільки гірше буде. А командування не дуже наступало на таких. Їм те було і на руку, щоб в військових частинах знали, як то важко у дисциплінарці, і добре служили, щоб не потрапити туди. Кожного ранку ми мали військову муштру на плацу, опісля виводили нас за зону на різні роботи. За зону на роботу нас супроводжували сержанти з автоматами, щоб ніхто не втік. Після роботи знову муштра на плацу, аж до відбою. Одна година в добу давалася на свої особисті справи, а решта весь час під командою постійно в русі. На роботі норми великі, їжа малокалорійна, її мало, то було набагато гірше, як тюрма. На п'яту ніч мого перебування в Новосибірську в дисциплінарному батальйоні спалахнуло повстання. Я був новичок, ще ні з ким добре не роззнайомився, нічого не розумів, що то робиться, а робилося страшне. Десь годин з 12-ї ночі ми вчули на подвір'ї крик. Хтось кричав: «Рятуйте! Рятуйте! Братці, вбивають! Рятуйте!» Ми всі сполошилися. Хто може бути на подвір'ї в ці порі? Всі казарми на замках, ніхто не може вийти на подвір'я. На подвір'ї одні охоронці. Але кричав хтось явно з наших, засуджених, ніби його б'ють охоронці. То був дійсно з наших, тільки його ніхто не бив. Цей крик був для того, щоб підняти тривогу, щоб повставали всі, ніби заступитися за свого товариша, якого б'ють, і в злобі порозбивали зсередини двері, вікна і вийшли з казармів, створивши хаос, в якому легко було б непомітно діяти ініціатором повстання.
На таке вони розраховували. Дежурний по батальйону офіцер на той час вже був беззвучно обеззброєний і вбитий ними. Освітлення і всі телефони перерізані, щоб ніхто з охоронців, які мали свою казарму теж на нашій території, не зміг подзвонити кудись, щоб підняти тривогу. Відсутність освітлення теж була на руку. В нашій казармі в повній темноті хлопці, які були причасні до повстанців, кричали, щоб всі вставали та розбивали двері і виходили на подвір'я. Більшість, які не були замішані в тій справі, не піднімалися, щоб не стати співучасниками того бунту. Я теж не піднімався. Тоді ті, що вимагали підійматися, в злобі стали перекидувати ліжка з лежачими. Це було неважко робити, тому що ліжка були високі, двохповерхові. Хлопці, які падали в темряві з двохповерхових ліжок, боляче оббивалися, і створилася бійка між одними і другими. Дверей ніхто не ламав, щоб сталося по плану бунтівників. Тоді вони зсередини підпалили нашу ж казарму, з якої ніхто не міг вийти, не зламавши замки і грати. Вони цим примушували нас ламати двері, вікна, стіни, щоб спастися від вогню, в якому згоримо, якщо не вирвемося з приміщення, і таким чином повиходимо примусово на подвір'я. Але коли вогонь став розповсюджуватися і не було чим дихати від диму, тоді вже дійсно змушені були ламати двері. І в той же час вхопили вогнегасники, яких було дуже багато, і погасили вогонь. Та повстанці встигли розбити ротну канцелярію і спалити всі документи в надії, що вони знищать свої розбійницькі минуле, яке було записане на їх особистих карточках в канцелярії, щоб воно не йшло за ними. Те саме творилося і в інших казармах. На подвір'ї вже були сотні солдат, які бігали, гасили пожежі. Була якраз та заворуха, якої було потрібно злочинцям. А вони в той час взяли величезну дерев'яну колоду собі на плечі, приблизилися до бараку, де жили озброєні охоронці, і стали тараном вибивати грати у вікнах їхньої казарми, щоб захватити їхню зброю, перебити всіх вартових на вишках і втекти в ліси, які були поруч. Та цього їм не вдалося зробити. Ті охоронці, які були всередині тієї казарми, опісля розповідали. Хоча вони не могли дати сигнал тривоги за огорожу батальйону, тому що телефони завчасно перерізали, все ж їх було багато і вони були озброєні. Коли тараном в їхніх вікнах вибивали грати, вони не могли стріляти в тих, хто те робив, тому що за їх плечима була юрба невинуватих солдатів, яких злочинці примусово принудили вийти на подвір'я. Та коли грати були вибиті і повстанці мали залазити у вікна, щоб заволодіти зброєю, всі охоронці прийняли були рішення, хто з повстанців тільки просовує голову у вікно, відразу стріляти в нього. В той момент і повстанці завагалися, кому першим лізти у вікна. А часу від початку повстання аж до тоді вже проминуло немало. І в місті за межами батальйону, у відповідних органах, все ж таки стало відомо, що в дисциплінарці повстання. І враз ми тільки чуємо, а то гурки танків кругом. І нас оточили з усіх сторін танки. Для всіх стало зрозумілим, що втеча з зони стала неможливою. Не вдалася винуватцям бунту блискавична операція, вони не встигли і відступили. Серед нас зробилася паніка. Що тепер буде? Дехто боявся, що на нас можуть піти танками і таким чином погасити повстання, але такого не було. До самого ранку ніхто не входив на територію батальйону, але й танки не покидали своїх позицій, тримаючи нас в оточенні. З нас теж ніхто не спав, вже до ранку говорили і роздумували, що з цього вийде. Коли наступив ранок, ніхто не подавав ніякої команди.
всі чекали, що буде далі. Коли вже на дворі стало видно, хтось прибіг з кухні і сказав, що сніданок готовий, щоб йшли снідати. Ніяких командирів над нами вже не було. Ніхто нікого не викликав вишикуватися строєм, щоб іти, як завжди, в столову. Хто коли схотів, тоді й пішов. Більшість солдатів не йшли. З тривоги не хотілося їсти. А тим більше тим, хто був зачинщиком бунту, бо їх чекала неминуча велика біда за все створене. Тільки десь годин в 11 відкрилися ворота пропускного пункту, і крізь них повільно стали в'їжджати танки. Вони розмістилися по стратегічно важних точках, і з них стали висовуватися озброєні солдати, які наказали всім виходити з казармів і вистроїтися по ротах на плацу. Коли це з часом зробилося, з сторони штабу вийшли офіцери. І розпочалося. Далі я не буду описувати всього, бо впереді багато іншого потрібного писати. Опишу тільки те, що 70 солдатів були причасні до цієї запланованої втечі, вони всі були засуджені воєнним трибуналом до різних строків тюремного заточення. Хтось з них отримав і вишку, розстріл за вбитого офіцера. Слідство йшло дуже довго, майже всіх викликали на допити, щоб дізнаватися, що хто бачив, що чув і так далі. А мене ні одного разу не викликали, тому що я був новичком, я не міг бути співучасником і ще нікого тоді не знав. Але після цього в дисциплінарнім батальйоні сталися величезні переміни в гіршу для нас сторону. Був оголошений новий денний розклад, щоб вільного часу не залишалося ні однієї хвилини. Рано 4 години заняття строєвої на плацу, потім 8 годин відпрацювати на різних об'єктах, а вечором знову 4 години строєвої на плацу. Тієї їжі, що нам давали, не вистачало для такого напруження. Постійно хотілося їсти, а нічого ні звідки неможливо було достати. Пізньою осінню нас повезли збирати капусту в полі. Я подумав, тепер я наїмся капусти. Став під час роботи біля неї їсти листки з середини. Спочатку трохи їв, а опісля стало так недобре від неї, хоч би було звідки з трошечки солі, можливо було б іначе. Пам'ятаю, працювали ми на бетонному заводі серед цивільних. Якась жіночка дивилася за мною декілька днів і стало її жаль мене. Молоденький солдат, знеможений, а робота важка, і вона підібрала момент, підійшла до мене і дала мені непомітно 2 карбованці в жменю і каже: «Заховай і купи собі хліба, тільки щоб ніхто не узнав, що я тобі дала, тому що мій чоловік, якби узнав про це, то горе моє». Я подякую її, вона ще підказала, де на території бетонного заводу є магазин з хлібом, і мені вдалося купити один хліб. Коли я його купив, я знайшов місце на одному горищі, де нікого не було, і з'їв геть той хліб за один раз. І тільки звідти виходжу, нам привезли обід, і я знову з'їв миску борщу, порцію другого і пайку хліба, так, наче б я нічого не їв доти. Тепер тільки пригадую, як то важко було. Пригадую також, як на строєвих заняттях на плацу після роботи, коли ми були на 4-годинній знущальній муштрі, капітан, командир нашого взводу, чомусь був дуже незадоволений і заставляв нас бігти по плацу короткими перебіжками. Це пробігати пару кроків і падати на живіт на землю, і через декілька секунд знову схоплюватися і бігти, і теж падати, і так скільки йому захочеться. Це щоб ворог не встигав прицілитися в нас. Наприклад, він тільки побачить тебе, наведе автомата, щоб розстріляти, а ти вже на землі. Немає кого стріляти. Він наводить автомата на другого, який біжить, той теж паде.
А я за той час, що він цілився в другого, знову підбіг декілька кроків і вже знову впав. І це потрібно вивчити, щоб робити скоро і чітко. Була пізня осінь. Вже випав сніг висотою сантиметрів 40. Потім різко потепліло, і з того снігу зробилася така каша, наповнена талою водою. Плац був асфальтовий. В воді нікуди було діватися і стекти. Вона не могла нікуди, тому що заважав мокрий сніг. Ми той сніг розбили своїми чоботами на воду ще більше, і в ту воду глибиною сантиметрів 15 змушені були падати раз за разом. Одіті ми були в довгих шинелях, і з нас текла вода, не тільки спереду, але й ззаду, тому що коли ми падали, то вода розліталася і заливала спини і боки тим, хто був рядом. Це було демонське знущання. Всі ми мокрі в лідяній воді, не на сонці, а в холодний вже морозний вечір. А до кінця навчання ще далеко, а прийдемо в казарму, де будемо сушитися? І якщо малі, мокрі онучі щобіт не було де просушити, і ми сушили їх на ліжку під собою, то де ми мали сушити шинелі і весь мундир? Завтра його потрібно буде одягати. Можна було в такий водяний день щось інше навчати, а такі заняття залишити на більш суху погоду. Це ж було не справжня війна, та це робилося спеціально, щоб замучити, і це робилося після 4-годинного ранкового заняття на планцу, після чого був 8-годинний робочий день, і після всього цього ці вечірні муштри. Ось так жилося нам у дисциплінарному батальйоні. Прийшла справжня зима, раптом вдарили сибірські морози. Випало багато снігу, а ми щоденно змушені відпрацювати по 8 годин. Земля промерзла на велику глибину, а нас заставляли копати траншеї під фундаменти висотних домів. То було не що інше, як знущання над людьми. Стільки техніки всюди, а ми вручну вризаємося в ту замерзлу землю, як в бетон. Нічим її неможливо було відколоти, навіть ломом. Хоч би забив його глибоко в землю, не відколиш ні кусочка. Але ж його і забити неможливо, настільки ґрунт промерз. Тільки по горизонталі можливо було забивати кувалдою залізні клини, і тоді відколювалися кусочки у вигляді плиток. Але від 40-градусного морозу ті залізні клини під ударами кувальди ламалися, наче були з кераміки. Скільки ми могли зробити тієї роботи за один день? Чи було те доцільним витрачати стільки людської енергії за якийсь кубометр вийнятого ґрунту? Але ми змушені були працювати на такому морозі, що як тільки вийдеш з приміщення на вулицю, відразу всі волосинки на обличчі, брови, вуса стають білими. Як дихнеш носом, здається, примерзають носові боковинки одна до другої. Плюнеш з рота, на землю падає вже лід. А то потрібно 8 годин важко відпрацювати на такому морозі. Кожний день рано при виході на роботу і при поверненні з роботи ми простоювали біля проходної в струю, іноді і по півгодини. Після того повстання нас всіх дуже перевіряли, щоб щось не винести з зони і не занести в зону. А простояти такий час непорушно в строю при 40-градусному морозі – це було страшне. Це розуміли командири. І дозволялося топтатися ногами, граючи, штовхати один одного, щоб зігріватися, тільки з свого місця в строю не сходити. Всі хлопці штовхалися руками, ногами, сміялися, жартували, щоб зігрітися. А мені все те не підходило по всьому, що я відчував духом. Мені здавалося, як віруючому, на якого всі дивляться, що то не до лиця. І я не штовхався, не жартував. Дозволяв собі тільки топтатися. Я був, як біла ворона, одинак серед чорних. Всі дивувалися моєю поведінкою, командири теж, але мої щирі старання не були марні.
то був посів на моє добре майбутнє, яке я жав опісля. Мій духовний стан у тій порі був на висоті. Аналізуючи моє життя, я рідко коли був знову на такій духовній висоті. Те, що пишу, пишу правду. Серце моє не мало за що мене звинувачувати. Я мав дійсно переможне життя. Я старався усьому, щоб не порушувався Божий мир в моєму серці, і Бог мені в тому допомагав. Життя моє було яскравим Божим свічником серед темряви. Я був щасливий. Гіркі мої сльози були з Господом солодкими. І в тій порі Бог мені дав один дуже корисний урок. Я мав від Бога сон. Десь я йду лісом і роздумую. Знаю свій духовний стан. Такий, який був насправді у мене. Серце чисте. Немає ніякої перешкоди між мною і Богом. Маю повний спокій. Так ідучи, я став помічати, що впереді крізь дерева пробивається якесь світло. Чим ближче я підходив, тим те світло сильніше сіяло. Я все йшов і вийшов, наче на якусь поляну, наповнену небаченим мною дотоді неземним, могутнім світлом. І враз зрозумів, там в тому сяєві є Бог. Коли я це взнав, то негайно впав на своє обличчя перед ним. Я тоді у сні знав свій добрий стан перед Богом, такий, як він був насправді. Але коли впав перед Богом, усвідомлюючи, що я перед Його величністю і святістю, то мій добрий стан нічого не значив. Я втискав своє обличчя в землю і тільки повторював: «Ти святий, Господи, а я людина перед Твоєю святістю. Я наче в замараному одязі. Ти святий, в Тобі свята чистота, а моя мізерна і убога. Я ніщо, Ти великий». І все втискав своє обличчя в землю і зрешті проснувся. Цей сон і по сьогодні вчить мене розуміти, хто є ми, а хто є Господь. І осознання Божої святості і Його величі, порівняно до нашої праведності, добре оберігає від гордості самоправедності. Я мав радість і насолоду у Господі, але фізично було мені дуже важко. Я відчув, що я не витримаю того. Я ж не був натренірований до такого фізичного напруження, а ще такі морози, недоїдання. І я став молитися до Бога, щоб Він зміряв мої фізичні сили, бо їх не вистачало у мене для такої праці, щоб підкріпив мене фізично, чи звільнив від тієї непідсильної мені праці і дав мені по моїй силі. І що ви думаєте? Бог наш з нами поруч в наших бідах, якщо ми з ним і до нього звертаємося. Другого дня ми прийшли до праці, мороз ще сильніше усилився, командир взводу відмірює кожному норму, а мені не відміряв. Всі приступили до роботи, а він мені каже: «Рядовий Марчук, йдемте в поміщення, я вам дам другу роботу». Ми зайшли в якусь теплу залу, там було багато папороті, з якої потрібно було плести мати, щоб покривати ними дещо від морозу. І я вже мав роботу легку і в теплі. Як не радуватися Господом, що Він з нами і вислуховує молитви? Він дає більше, як ми просимо. Я роботу легку і в теплі мав, але ще був голодний. Проте я вже не просив, а Бог сам пожурився і про те. В нас була столова невеликих розмірів, а солдатів було в три рази більше, як вона могла вмістити. І кожен раз витрачалося багато часу через те, що голодні чекали в черзі, поки поїдять перші, а потім їли другі і аж третіми хтось. Кожний потік повинен був отримувати їжу з кухні, розставити по столах, потім їли, після чого їм потрібно було після себе зібрати посуду, здати її в посудомойку, зібрати все з столів, повитирати їх, щоб входив другий потік. Все це робилося неуміло і повільно.
кожний раз іншими хлопцями, а час ішов. І командування вирішило, щоб підібрати бригаду офіціантів, які б наловчилися все це скоро робити, щоб не витрачався час в дожиданню в чергах. І коли підібрали зміж всіх акуратних, швидких і особливо чесних, добрих хлопців для цієї праці, в число тих офіціантів призначили і мене. Ми дуже скоро приспособилися. Кожного дня робити одне й те. Моментально одні збирали столів, другі витирали, треті отримували хліб, четверті отримували гарячу їжу по кількості на кожний підрозділ і розставляли на столи. Часу на одне прийняття їжі стало витрачатися наполовину менше. Командування було задоволене, а ми зажили, як то кажуть, наче в Бога за дверима. Головне ситно, накормлені, тому що поруч кухня, з якою ми співпрацювали. Подружилися з кухарями. Коли вони узнали, що я кухар, інструктор, відношення до мене і моїх друзів було особливе. Нас було 10 хлопців. Ми завжди їли до початку роздачі їжі для всіх. Нас кухня кормила як своїх. Ми гарно поправилися. На дворі морози і важка праця, а ми в теплі і полегку бігаємо по столові, граючись своїми обов'язками. Але в нас людей так виходить, що коли людині довший час добре, то те її шкодить. Стається горе від добра. Так вийшло і у нас. Хлопці, які зі мною працювали, чимось там незаконно займалися, затримуючись вечорами допізньо в столові. Я не знав, чим вони займаються, і не хотів знати, тому що краще серед таких людей менше бачити і мовчати. Тому що як будеш щось знати і десь проговоришся про те, і воно стане явним, за що винуватцю покарають, то вони з тобою безмилосердно розрахуються, так що більше нічого не будеш бачити і не схочеш знати. Я не був винуватий разом з ними, але нас прогнали звідти всіх. Думаю, командування розсудило ту справу вірно. Раз я разом з ними робив, то повинен був знати, чим вони займаються. Я знову опинився на морозах і в біді. Але то Бог мій готував для мене дещо краще. Якби я працював в столові, то те, що мене знайшло, було б обминуло мене. Через декілька днів, коли я прийшов з роботи, і мене ще чекала 4-годинна муштра на плацу, дежурний по роті наказав мені, щоб я йшов в санчасть, санітарна частина батальйону, до майора медичної служби Мирославського і доповів йому, що прийшов його розпорядження. Я пішов, іду і думаю, в його розпорядження, значить щось робити, пропаде мені ніч, а я такий стомлений і журюся. Та коли я прийшов і доповів йому, товариш майор, рядовий Марчук, прибув ваше розпорядження, він дав мені команду стати вільно і мовчить. Добродушно розглядує мене з ніг до голови і далі мовчить. І я зніяковів, не розуміючи, чому він нічого не говорить, а він через деякий час каже мені: «Не смущайтесь, товариш солдат, і я просив, щоб мені подискали хорошого солдата. Мені нужен помощник. І от я розсматриваю свого помощника. Мені кажеться, що вибір зроблен удачно. Ви мені нравитесь. Думаю, що я буду доволен вами, а ви мною. Я зубний врач. Прийом больних у мене буде вечором, після роботи, по 2-3 часа в день. У ваші обов'язанності буде входити слідуючі. Щоб в этой комнаті була чистота, щоб от ця кафельна печка була завжди натоплена, ви ізучите, як називаються інструменти, которими я работаю, їх не так много. Будете їх кип'ятить на електроплітки, і ті, які я назву пінцетом, будете ложити от в такі ванночки перед пацієнтами. Після окончання процедури з пацієнтом будете убирати использовані мною інструменти і ванночку. Перед другим пацієнтом
положите чистую ванночку и в нее те инструменты, которые я назову. А использованные инструменты и ванночки будете мыть и кипятить. Вот это и все ваши обязанности. Завтра с утра, после завтрака, вы приходите сюда, в этот кабинет, наводите здесь порядок и ждете вечерних часов приема. И так каждый день. Вы довольны? И усмехается. Я завірив його, що все буде виконуватися, як він наказав. З радості, яка несподівано мене охопила, я дякував йому і в той же час ніяковів від такої переміни. Мені здавалося, що такого не може бути. Чи це дійсно так? Майор, спостерігаючи за мною, добре розумів мій стан і заспокоював мене. Він був радий тим, як я розумів, що ощасливив мене такою удачею. Він, напевно, знав віруючих і тому просив за мене, тому що, заспокоюючи мене, говорив мені, що він чув про мене і просив мого командира, щоб відпустив мене для нього. Що він міг чути про мене? Я нічим не міг себе іншим проявити в тих умовах, як тільки моєю вірою. Він понаписував мені назви кожного інструменту, щоб я вивчив, дав мені ключі і пішов собі. А я несподівано залишився господарем кабінету. І так довга сибірська зима проминула мені в тепленькому кабінеті. Від сніданку до пізньої ночі я проводив собі час в окремій кімнаті від усіх. Міг писати, читати, молитися. Ніхто мене не контролював, чим я займаюся. Тільки вечором, під час прийому, приблизно 3 години я працював, якщо можна назвати те працею. Їсти в столову ходив уже окремо, враз санітарними інструкторами. Нас, як окремих службовців здоров'я, кормили добре. В казармі я тільки ночував. Мені навіть довіряли виходити по довгу службу в місто без супроводу конвою. Я готовив і відносив бікси на стерильну станцію, а також ходив за ними. Хто це зробив для мене? Я ж ні в кого не просився. Та хіба в таких умовах щось десь випросиш? Все, що де можна було роздобути для полегшення свого існування, те роздобули не такі, як я. Там в дисциплінарці був зібраний контингент таких людей, які пройшли Крим і Рим, які вміли все, що де тільки можна присвоїти собі. А я серед них був самий беззахисний, наївно відкритий, з якого можна було сміятися, ображати його і кривдити. Що така людина серед таких може відстояти в свою користь? Все те зробив для мене мій Господь, на якого я покладався, і перед ним одним просився, що мені було важко. Все, що Бог зробив зі мною там, те було явне чудо для мене в тій порі, і через все життя я пам'ятаю про те, тому що я знаю, в які страшні умови я попав, а в результаті Божого захисту опинився в саме вигідному положенні. Кращого місця в дисциплінарному батальйоні не було, як те, яке наділив мені Бог. Алілуя йому! Наді мною не мали ніякої влади 4-годинні муштри на плацу рано і 4 вечором після роботи, а також 8 годин тяжкої праці на 40-градусних морозах. І це щоденно. А я всю зиму сидів собі в тепленькій кімнаті самий з моїм Господом.